Це проект «Говорить Великий Львів», наймасштабніше ток-шоу Західної України. Ми продовжуємо нашу розмову. Зачепили у першій частині ситуацію зі скандалом у школі, з якої начебто вигнали викладачку, яка вимагала у переселенців з Донеччини, у дітей переселенців з Донеччини, розмовляти українською мовою. Будемо в цій темі далі і глобальніше розбиратися. Лише відзначу, що школа називається «Школа вільних та сміливих». Справді є така платна школа у місті Львів. І як сказав мені Тарас Стецьків у цій рекламній паузі, коли ми переходимо до основної теми нашого випуску. Отже, Зеленський проти Путіна. Нічия на чию користь? Нічия – це термін самого Зеленського, так? Коли в нього питали, як закінчились перемовини з Путіним, він сказав, що, напевно, у нічию. Пан Тарас, ну, вам слово. Як ви гадаєте? Нічия чи все-таки хтось переміг у нормандському форматі? Ну, не я один вживав цю футбольну термінологію, оцінити зустріч як нічию. Якщо це і нічия, то, мабуть, з великим знаком мінус. При тому всьому, що закінчиться тільки перший тайм, другий буде через 4 місяці, невідомо, чим закінчиться гра. Ну, це якщо футбольна термінологія. Якщо говорити по суті, то я дивуюся, чесно кажучи, багатьом нашим аналітикам. От вони звертали увагу, як сидів Зеленський, як сидів Путін, як усміхався хто які фрази говорив. Все це не має жодного значення в міжнародній політиці. Значення має підписаний документ. От ми маємо аналізувати підписаний документ. І я хочу вам сказати, що от ми обговорювали закон, який пролонгували там на один рік, вже третій раз. І цей закон може виглядати квіточками порівняно з тим, що доведеться Україні приймати за наслідками переговорів в Парижі. Я зверну увагу тільки на три речі, які, на мою думку, є не нічією, а є прямою дорогою до відкладеної капітуляції, і реалізація яких точно в Україні породить збурення. Отже, що з'явилося в Парижі, крім того, що там вперше поставив підпис Зеленський? До того ставив підписи тільки Порошенко. Це вперше Зеленський, як президент, поставив підпис. Він визнав Мінські домовленості як базу. Це раз. Але він пішов далі. Вірніше, це Путін його змусив піти далі. Ми погодилися на те, що в Україні мають бути імплементовані всі правові аспекти особливого статусу на постійній основі. До того було на тимчасовій, а тепер буде на постійній. Всі аспекти, це, я нагадаю, не тільки особливий статус. Ви ж пам'ятаєте все добре. Це і амністія, це народні міліції, призначення прокурорів там і суддів за погодженням з цими місцевими органами влади і так далі. Економічно-соціальне навантаження. Так, друге, ми погодилися імплементувати в українське законодавство формулу Штайнмаєра. А це ніщо інше, причому як є реалізація путінської формули спочатку вибори, потім кордон. От і все. Ну що, ми це не розуміємо? І третє. Я завжди собі задаю питання, звідки взялися 4 місяці? Ну, чому, наприклад, не 3, а не 6, 4 місяці. А виявляється, і це стало відомо з прес-конференції, що 4 місяці, виявляється, даються Україні на підготовці умов для проведення виборів. Це при тому, що Путін категорично відмовляється говорити про кордон. Єдине, що я мушу віднести в плюс невеличкий Зеленському, по всіх переговорах і пізніших коментарях було зрозуміло, що Зеленський спробував поставити питання про перегляд Мінських домовленостей. Принаймні, пункту 9. Там, де що перше, кордон чи вибори. Але він не знайшов розуміння не тільки в Путіна, а й у Меркель, і у Макрона. І єдине, чим ми себе тішимо, це фразою Меркель, що Мінські домовленості, сказала вона на прес-конференції, це не закам'янілі речі. Ну, ми, звичайно, всі зраділи, от не закам'янілі речі, може щось буде. Нічого не буде. Путін буде тиснути своє далі. Режисура була за ним, друзі. І це треба бути просто сліпим, щоб не бачити, що режисура, і це та сама режисура, на яку Порошенка заставили піти в 2015 році, пізніше пролонгація, і тепер Зеленський йде тією самою дорогою, яку йшов Петро Олексійович Порошенко. А тепер наслідки. А які будуть наслідки? От пройде 120 днів, і знову зустріч в Берліні. Так з кого там будуть питати, скажіть, будь ласка, з Путіна? З Меркель? З Макрона? Ні, з України ж будуть питати. А де підготовлені умови до виборів? А де імплементація формули Штайнмаєра? А де всі правові обставини особливого статусу? І Україна знову буде стояти і здавати екзамен. Те не зробили, бо ви не відвели, наприклад, війська. Ми не можемо вийти за рамки Мінських домовленостей. Вся собака зарита там. Якщо ми будемо притримуватися позиції, що Мінські домовленості – це безальтернативний спосіб вирішення проблеми війни на Донбасі, ми завжди будемо в програшній ситуації. Зеленський має наважитися
поставити питання або про перегляд хоч пункту 9 Мінських домовленостей, або про перегляд Мінських домовленостей як таких. А якщо ні, запитаєте ви, а якщо ні, то й ні. От і все. І ми не повинні поступитися жодним пунктом свого суверенітету, вважаючи частину Донбасу окупованою територією. І заберемо її тільки на своїх умовах, не на умовах Путіна. Давайте подивимося, як розгорталися події в понеділок. Справді, подія, за якою стежила чи не вся Україна, за тим, що відбувалося в Парижі, всі хотіли знати подробиці, всі чекали на цю прес-конференцію, яка вже аж по опівночі відбулася. Кілька кадрів з Парижу. Першу за 3 роки зустріч лідерів 4 країн висвітлюють близько 100 журналістів з усіх куточків світу. Багатьох з них Служба безпеки французького президента не встигла пропустити у палац до прибуття лідерів. До Єлисейського палацу першою приїжджає канцлер Німеччини Ангела Меркель. За нею президент України Володимир Зеленський. Останній прибув на переговори Володимир Путін, президент Росії. Усіх гостей на ганку палацу зустрічає президент Франції Еммануель Макрон. Лідери країн на переговори приїхали не самі. До складу української делегації увійшли голова МВС Арсен Аваков, голова СБУ Іван Баканов і головнокомандувач Збройних сил Руслан Хомчак. Раніше очільники цих відомств участі в нормандських самітах не брали. Окрім них, українську сторону представляють міністр закордонних справ Вадим Пристайко, голова Офісу президента Андрій Богдан, міністр енергетики Олексій Оржель, а також виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. З російського боку до Парижа прибули очільники МЗС Росії Сергій Лавров, глава «Газпрому» Олексій Міллер та міністр енергетики РФ Олександр Новак. Перед нормандською зустрічю український президент провів двосторонні переговори з президентом Франції о 15:55 та канцлером Німеччини після 16:00. Нормандська зустріч почалася із затримкою в понад годину, близько 18:20 за Києвом. Лідери зайшли до зали і сіли за круглий стіл так, що Зеленський опинився навпроти Путіна. Між ними з одного боку Макрон, з іншого Меркель. 4 без преси лідери спілкувалися 2,5 години. Потім Зеленський з Путіним зустрілися тет-а-тет. Перемовини тривали більше години. Цю зустріч не дозволили навіть сфотографувати. Путін розмову описав коротко. Після нормандська четвірка знову зібралися разом, втім не за столом переговорів, а за вечерею. Тривала вона 2 години. Час спільного брифінгу постійно змінювався. Спочатку планували показатися пресі о 9:30 вечора. Та лідери вийшли до журналістів на 3 години пізніше. Першим слово взяв президент Франції Еммануель Макрон, який перепросив за тривале очікування. Він зазначив, що переговори були досить плідними. За його словами, за 4 місяці відбудеться нова зустріч нормандської четвірки. Натомість Володимир Зеленський запевнив, що ніколи не допустить федералізації, будь-кому вчиняти будь-який вплив на вектор руху України та не піде на поступки територіями. Путін на прес-конференції вкотре нагадав свою вимогу про закріплення особливого статусу Донбасу у Конституції України. Отже, ця подія, яка відбулася у Парижі, нормандська четвірка, ми справді дуже багато хто в Україні її з великим острахом очікували, що ж скаже після цієї зустрічі Зеленський. Всі чекали якоїсь, можливо, навіть, не всі, а багато хто чекав, що якісь будуть просто такі очевидні зради. Цього не відбулося, і, знову ж таки, деякі експерти відзначають, що відсутність результату в форматі перемовин з Володимиром Путіним для України також може бути цілком непоганим результатом. Але запитаюся думку Кворта, як ви оцінюєте цю зустріч і те, що ми знаємо за її підсумками? Тому що підозрюємо, що багато чого не знаємо. Доброго вечора. Насамперед, я не хотів би будувати і оцінювати результати перемовин в Парижі виключно як діалог Путіна і Зеленського. Все, що відбувається в світі, любі переговори, які ведуться і стосуються нашої з вами держави, це інтереси України. І саме в такому контексті варто оцінювати і участь президента в подібних перемовинах. Друга річ. Згадайте, перед поїздкою багато хто очікував, і зрештою багато експертів сходилися в думці, що кращим результатом і кращою новиною з Парижу буде відсутність будь-яких серйозних кроків, які там можуть бути прийняті. І я переконаний, що сьогоднішні перемовини, які відбулися в Парижі, дали саме такий результат. Для багатьох, я сподіваюся, прийшло усвідомлення. По-перше, швидкого миру
не буде. Друге, перемовини і результат завершення війни на сході України лежить в Кремлі. І саме Путін, саме цей кривавий карлик, може прийняти рішення про об'єктивне зупинення бойових дій на сході нашої держави. Третя річ. Безперечно, на сьогоднішній день мінський формат перемови є дещо програшним до України. Як довго би не вели перемовини, ми можемо лише утримувати діалог з світовою спільнотою в обмін на підтримку. Зрештою, напередодні прозвучало рішення Генасамблеї ООН Ради безпеки про необхідність виведення військ з Криму. Надзвичайно важливий сигнал. Друге, прозвучали сигнали від багатьох європейських лідерів про продовження санкцій стосовно Росії. І це теж треба відзначити. Третє, ми говоримо про те, що Путін не продемонстрував, а він і не ставив собі за мету завершення будь-якого конфлікту в Україні. Він сьогодні приглядався, він імітував десь поведінку нашого президента і пробував загравати з ним, чітко усвідомлюючи, що будь-які інші речі в Парижі конструктивні, прийняті бути не можуть. Відповідно, прозвучало єдине, що два моменти, на які повинен звернути увагу українець, і це в контексті нашого діалогу сьогоднішнього. Путін чітко дав зрозуміти, там, де звучить російська мова, там Росія. І вони збираються захищати інтереси російських громадян і російськомовних громадян. Для нас це дуже важливий сигнал. Це було озвучено. Саме в Парижі Путін теж наголосив про небезпеку націоналістичних сил в Україні. І це теж надзвичайно важливий сигнал, на що варто звертати увагу. Друзі, Росія йде на звук. Чує російську мову, туди йдуть російські танки. І нам це треба пам'ятати. Третя річ, четверта, верніше. Україна і початок мінських перемовин, в тому числі, це результат, що Україна не здалася. Що українська армія продемонструвала здатність боронити свою державу. Світ любить сильних. І в Україні насправді є не два, як казав Черчилль, а три правдивих союзники. І друга – це українська армія, український флот і українські добробати. Саме ці люди до кінця будуть боронити наші з вами інтереси. Буде сильна армія, ми не будемо переживати, хто в нас президент. Буде сильна армія, ми не будемо переживати за діалог, який будуть вести наші представники в будь-якій точці світу. Бо ми будемо знати, що наша країна захищена. І це важливо розуміти. І саме з огляду такого розуміння ситуації і підходу до Мінську і перемовин в Парижі, можемо оцінювати ці переговори. Але якщо ми хочемо змінити ситуацію, зробити сильною позицію нашої держави, ми повинні організовувати новий формат перемовин, де Росія буде не спостерігачем того, що відбувається в Україні. А саме це вона пробувала продемонструвати і демонструє останні роки. До сьогоднішнього дня вона говорить, що вона лише гарантує безпеку російськомовним на Сході. До сьогоднішнього дня вона говорить, що вона поставляє зброю для того, щоб захистити мирне населення на Сході. Жоден спосіб вона не визнає, що її представники воюють з українською армією. До сих пір вона не визнає, що вона займається безпосередньою підривною діяльністю на території нашої держави. І до сих пір Україні не вдається переконати світ саме на рівні міжнародних перемовин, що саме Росія є учасником збройного конфлікту. Росія уникнула діалогу. Щоб цього добитися, нам потрібно піднімати розмову про Крим вже сьогодні. Саме про Крим ніхто не скаже, що там представники когось іншого. Саме Росія анексувала Крим. І саме в такий спосіб необхідно спонукати світове співтовариство вводити нові, більш серйозні санкції, які зможуть заставити Росію перед крахом навіть фінансової системи Росії
до реального діалогу і до повернення українських територій. Геннадій Борисович, ви маєте що додати, чи ви просто? Я не згоден з вами, що Путін захищає російськомовних громадян України. Як ви знаєте, більше половини України спілкуються на російській мові. Це по-перше. По-друге. Він про це говорить. По-друге, саме головне. Він про це говорить. Червень не дасть обманути вас. Саме головне, більшість військовослужбовців на фронті, на Донбасі, спілкуються російською мовою. Такої статистики не мав. З ваших тез випливає, що Путін захищає захисників України російськомовним. Він про це говорить. То він на цьому акцентує. А статистики такої немає. Путін може казати на свою аудиторію ще що завгодно. Так, але він це робить. У нас є українська повістка дня. Ми її, ну, нам її треба утримуватись. Погоджуюсь. Вот. Тобто підтримувати. Ви розумієте, що Путін і російська пропаганда вже виграла в Україні. Знаєте чому? Тому що кожної передачі на кожному телевізорі, на кожному каналі постійно Путін, Росія. У вас що, свого президента немає? У вас що, нема своєї країни? У вас що, немає чогось позитивного в країні, що ви постійно переймаєтесь? Таке враження, що треба закритися в державну бульку. Речі, Гортон, а як ми можемо згадувати людину, країна якої на нас напала? Нас анексували територію. Є дуже велика проблема. Пані Ніцой так і не дали репліку, але я хочу наперед сказати, що чому українці вивчають польську мову? Тому що вони на заробітках працюють в Польщі. Чому українці, україномовні українці, вивчають російську мову? Тому що вони 3 мільйони в Москві працюють. Чому італійську вивчають? Чеську вивчають, тому що вони там працюють. От головна проблема. А я вам скажу, знаєте, от ви сьогодні в Фейсбуці написали своєму, що їдете в дуже ворожу аудиторію і ведучі так, проти вас. У нас дуже різні позиції, так само є. А вам не здається, що це нормально, коли людина їде, припустимо, в Чехію і вивчає чеську мову, тому що вона поважає країну, куди вона їде. Так чому? А російська мова хоче в Україні домінувати, тому що ми хочемо бути в цій країні господарями. Не будемо вчити української мови. Навіщо? Це ремарка до вашої фрази. Я вам зараз поясню. Саме головне, що треба знати. Вивчається та мова, на якій краще заробляються гроші у 21 столітті. Тому українці, які іммігрують на заробітки, вивчають інші мови. Нам треба, щоб економіка України працювала, щоб ми не були сільхоздодатком Європи, а щоб були високі технології, продукція з високою додатковою вартістю. А мова тут при чому? Що заважає? Мова заважає високим технологіям чи що? Так на от, я про це і кажу. Що ми зациклились на мові, а насправді треба розвивати економіку. Чому тут ми? Нехай уряд розвиває економіку. Ми ведемо навіщо армія України, якщо немає що захищати? Ну, нам захищати нічого. Уряд має займатися економікою. Все. Ну, якщо ми тут не віце-прем'єри і не профільні прем'єри. Як нема що захищати? Ні, я говорю, що буде армія захищати, якщо немає економіки, якщо її взагалі не буде. Українці усі працездатні люди виїхали на заробітки у Європу. Андрій Гергер і потім Лариса Ніцой і. У мене запитання до Григорія. Ну, я ж Геннадія, чекаю завжди. От питання: чому? Мені просто цікаво. Ось Путін в Парижі сказав, що основною причиною. І проблемою для нього, він бачить, що це проблема є для Зеленського, є націоналісти на вулицях. Я даю питання, чому ти про це сказав зараз в студії? Ну де ти, а де Путін? Перше, що ти почав говорити, ти сказав, що націоналісти і вулиця є проблемою для Зеленського. Зв'яжи мені ці речі. Зв'язую. Тепер, що стосується... Зв'яжи. Я можу відповідати? Це перше. Ми говоримо про Зеленського, який привіз в Україну нічию. Це програш для України, ця зустріч. Абсолютний, повний програш. Сьогодні президент країни Зеленський на такій світовій арені, на цій площадці, каже про те, що основним є, ну для мене є принциповим, основним є повернення полонених, і я про це домовився. На тих, хто зареєстровані чи там визначені на всіх. Встановлені. І вони з тим в тому змагаються. Під час, от в нашій ситуації, військовополонених можна набрати за один день, що з тої сторони 20 чоловік, що з цієї сторони 20 чоловік, то президент Зеленський буде постійно акцентувати увагу тільки на тому.
Анквір правильно сказав про те, що основною причиною, основною проблемою є путінська Росія, Путін, який напали на нас. І ось про що президент не говорить. Слово «Крим» він сказав вскользь і до цієї теми не вернувся. Це і то, за що їх можна брати за горло в міжнародних судах, в всіх інституціях і душити до останнього цих росіян. Пан президент сказав про те, що наступне буде це знов відведення військ. І потім сам каже, що по тій кількості зон, де треба відводити, треба роки і роки. 5 років, 8, 10. Це є слова, які має говорити президент на цій площадці? Чи він має свідками мати Меркель і Макрона, де він в обличчя Путіну має сказати: ось моя дорожня карта для України, вона ось так виглядає, мінські домовленості застарілі, починаємо з нового листка, переможного, сильно, ось моя позиція. А ви свідки цього є? Як ви були свідками і зрадниками по Будапештському меморандуму, де весь світ в цьому? Чому ми про це мовчимо? Ви нас вже зрадили. Так, насправді це неприємно для Європи. Це неприємно для них чути, вона там жінка ранима, той сидить, Макрон там переминається, про що завгодно говорить, братається з русскими, але тільки не про Україну. Але про це потрібно казати. Ви нас зрадили, ви позицію маєте слабку, а ви, український народ, сьогодні ви є моєю основою, на вас опираюся, переможна позиція. І лікуємо не симптоми, а лікуємо хворобу, назва якої є Російська Федерація і президент Путін. Лариса Ніцой, рухаємося далі. Насправді, колега каже, що ми залежні зав'язані на питанні мови постійно. Слухайте, ми 27 років тому сказали, що державна мова українська. Крапка. Ми, українці, україномовні, поставили крапку. Хто колотить постійно в країні, то це російськомовні якраз. І не нам залежить на цьому питанні, а чомусь їм не дає спокою це питання. Це перше. Друге. Те, що відбувається сьогодні в країні, те, що у нас слабкі перемовини, те, що нас нагинає Європа, те, що нам диктує Путін. Можливо, ви здивуєтеся, але це дуже яскраво показано на прикладі мовного питання і прямий зв'язок між тим, що відбувається в країні, і з мовним питанням є прямий зв'язок. Пояснюю чому. Справа в тому, що українці втратили мовний імунітет. Вони не можуть чинити опір іншим мовам. Приходить одна маленька дитинка в садочок україномовний, ця маленька дитинка російськомовна, і весь садочок буде з нею розмовляти російською мовою. Це доведений факт. Нам треба працювати на загартування мовного імунітету. Так як людина загартовує своє здоров'я, так нам треба спочатку поставити для всієї нації діагноз. Нації, в тебе немає мовного імунітету. Треба його гартувати, і є способи, як це робити. Друге, наша нація має ще й такий діагноз, як гіпертолерантність. Коли в організмі людини достатня рівність мікробів, бактерій, і воно на нормальному рівні, є норма, тоді все нормально. Як тільки цю норму перевищується, ця норма перевищується, це означає, що в людини є хвороба. Якщо в українців би толерантність була на нормальному рівні, це було б все нормально. Однак українці не толерантні, а гіпертолерантні. Це перевищена норма толерантності в крові українців. І це є хвороба. Приклад маленький. Кілька днів тому в студії Добкін наїхав на волонтера, з ветерана, з Одещини. Він прийшов у вишиванці. Він завжди ходить у вишиванці, розмовляє українською мовою. По-перше, він йому сказав, що він прийшов з якогось сільського праздника, Добкін на вишиванку. По-друге, він сказав, що всі галичани – рагулі. Оцей волонтер і ветеран став на захист галичан. Що зробили українці в студії? Вони цьому волонтерові і ветерану сказали: «Та тихо, що ти сваришся? Свої ж на свого!» Оце і є оця гіпертолерантність. Коли ми не спроможні чинити опір чужакам, ми не спроможні тримати спину. Відсутність мовного імунітету і гіпертолерантність призводить до того,
що ми не можемо чинити опір на нормандському форматі, на будь-якому форматі, де б не були. Бо такий опір можуть чинити тільки отакі, як Андрій, який розмовляє українською мовою, і який руба ставить питання про те, що Мінські угоди себе вижили. Але у нього міцний мовний імунітет, і в нього відсутня гіпертолерантність. У нього присутня толерантність. Тому нам треба лікувати націю. Як це робити? За допомогою психологів, за допомогою педагогів. І починати треба з школи, починати треба з дітей. Почули. Пані Лариса, отже, повертаючись до того, про що говорили в нормандському форматі, що прийняли? Давайте пункти подивимося, графіка в нас є. Про що домовився Зеленський? І, ну, зрештою, від цих пунктів будемо відштовхуватися. Вони важливі. Обмін полоненими всіх на всіх до 31 грудня. Безстрокове припинення вогню до також кінця року. Розведення військ на трьох ділянках до кінця березня 2020 року. Продовження дії закону про особливий статус на Донбасу вже зробили сьогодні. Закріплення формули Штайнмайєра в українському законодавці. Отець Остин, ви ще не говорили в нашому тут колі. Папа Римський напередодні нормандської зустрічі звернувся в своїй проповіді, зокрема, до всього світу, про те, що треба молитися, аби цей конфлікт врегулювався, аби настала якась результативна частина цієї всієї історії. Які ваші думки після зустрічі, яка відбулася? Чи вдалося от чогось досягнути, чи все-таки є тривожні думки також? Дякую. Ну, я хочу найперше підкреслити, що дуже плідна сьогодні дискусія. Мені надзвичайно приємно і хочу це підкреслити. Повертаючись до теми нормандської зустрічі нормандської четвірки і якраз відштовхнувся від заклику папи. Я думаю, не буде секретом, коли скажу, що тема війни Росії з Україною є предметом великої геополітики і на цьому зосереджений погляд, в тому числі і церкви. Бо всі прекрасно розуміють, яким гравцем на світовому геополітичному полі є Росія. І папа закликав до молитви тільки тому, що всі прекрасно розуміють, що вирішити війну в Україні тільки через переговори є неможливо, треба справді божественного втручання. І я особисто в тому є переконаний, оскільки ми маємо справу з ворогом, який є таким, що він весь час змінює обличчя. Я хотів би вам всім пригадати, пані Лариса згадала про катехизм. Я вам дуже дякую, я відкличуся вам також до Святого Письма, де диявол пробує спокусити Христа в пустині. І він ставить йому три спокуси. Тільки вимагає одного, щоби той йому поклонився. Перша спокуса – це хліб, економіка. Друга спокуса – це віддатися в руки Божі, тобто в руки долі, кинутися з храму. І третє – дає йому всю владу, тільки поклонися. І весь час питає, якщо ти син Божий. І Христос знає, ким він є і для чого він посланий. І в діалозі з противником, яким є диявол, Христос перемагає чим? Тим, що він знає, ким він є і для чого він прийшов на цю землю. В таких переговорах, як нормандська четвірка з Путіним, треба чітко усвідомлювати, що путінській Росії взагалі Росії. Україна не є вигідна, вони взагалі не бачать Україну на світовій мапі. І це не тільки проблема путінської Росії. Це є проблема Росії, відколи вона існує. І історія це підтверджує. І цього треба бути свідомим. Друга річ є дуже важлива. Треба також розуміти ворога, що він є дуже підступний. Я хотів би вам звернути увагу, що давні іконописці, коли зображають спокусу Христа дияволом, то диявола зображають у формі одязі стародавнього монаха з чотками в руках. Його можна пізнати тільки по пазурях, які стирчать з-під тої мантії.
Також цей ворог Росія є також справді дуже підступним. Найбільш підступним є те, що там зникає різниця між добром а злом. Що насправді зло називається добром, а добро – злом. І, як на мене, вистояти в цій боротьбі можна тільки тоді, коли ми будемо знати, ким ми є і чого ми хочемо. Будемо мати свою національну духовну ідентичність. І я погоджуюся, я сьогодні прочитав 5 кроків президента Володимира Зеленського для досягнення успіху в Україні. Очевидно, він на перше місце ставить такі соціальні питання, економічні. Але ви знаєте, без утвердження духовно-національних цінностей, без утвердження нашої власної ідентичності, я не бачу можливості взагалі діалогу, бо не можна діалогувати з кимось, коли ти не знаєш, ким ти є і чого ти хочеш. Український журналіст Роман Цимбалюк працює у Росії, він представляє агентство «Уніан», дуже часто задає незручні запитання, в тому числі на прес-конференціях російському президенту. Пане Романе, доброго вечора вам. Ще не мали ми, відверто зізнаюся, скайпів з Москви. І маємо обмежений час, тим не менше, от нас зараз Юстин Бойко, богослов, він казав, що в принципі вести розмови з дияволом, можливо, і не варто. Д'явола ми маємо зараз у Росії, а саме у Кремлі. Як ви вважаєте, і ваші підсумки, а також як їх сприймають у Росії, те, що відбулося в понеділок, для України пішло в плюс чи в мінус? Доброго вечора. Дуже приємно бути в студії Великого Львову, адже коли я був на 20 років молодше, мені пояснили, що Львів – це галицький П'ємонт. І значення цього вислову я зрозумів тільки, коли почалась війна, адже всі російські імперці, коли кажуть, що Україна не має існувати як держава, за винятком, тобто все вони хочуть захопити, за винятком Західної України, в першу чергу Галичини. І з цієї точки зору мова дійсно захищає, в тому числі, від російських куль. І це треба розуміти. І, мабуть, я повністю погоджуюсь з тими, хто сьогодні виступав в студії. Що стосується нормандської зустрічі, зрозуміло, що президент Росії, він розлючений відверто тим, що, скажімо так, якщо казати про публічну частину прес-конференції, то Зеленський багатьом здався більш симпатичним, молодшим, більш відвертішим. Це перша частина. Але якщо говорити про документи, які були підписані, зокрема, це фінальне комюніке, то, як вони тут стверджують, що підписана саме російська версія, і важливо, що вони змусили українську владу і вже нового президента фактично підтвердити, по-перше, Мінські угоди в повному обсязі, але це не все. Фактично змусили, звичайно, вже президента Зеленського підписати і легалізувати на папері оцю так звану форму Штайнмайєра. І вони поступово, крок за кроком, росіяни якраз і домагаються того, щоб українська влада, чи на цей електоральний цикл, чи на наступний, все ж таки визнала окупаційні адміністрації. І, власне, тоді, тоді ми начебто маємо погодитися, що у нас громадянська війна, а, як співає Орест Лютий, росіян в Донбасі нет. А скажіть, будь ласка, які зараз дам слово нашій студії, які очікування, от що має відбутися за цих 4 місяці, 120 днів? Що чекає російська сторона від нас? І чи є якісь особливі, не знаю, відчуття про те, що це от дійсно нас так загнали в такий кут, і ми щось маємо виконувати, а ви просто там спостерігаєте? Ну, насправді, наскільки я розумію, вони грають вдовгу, вони усвідомлюють, що Зеленський за будь-яких обставин не піде на легалізацію окупаційних адміністрацій, які вони називають молодими республіками. Тому що, фактично, це Майдан, путч, що завгодно, навіть державний заколот. І тому вони
збираються через 4 місяці поставити питання таким чином, що, ну, от бачите, ми вас попереджували, це Україна не може договоритися, ми домовляємося, а вони не хочуть це виконувати, не хочуть це запроваджувати в дію. І таким чином підвести до того, що якщо Київ не виконує взяті начебто за себе зобов'язання, то тоді треба знімати санкції з Росії і ледве чи навпаки накладати їх на Україну за те, що вона діє таким чином, як діє. Насправді, Зеленський, як на мене, не сказав саме головне, і окрім того, що Донбас і Крим – це Україна, він мав прямо наголосити і сказати в присутності всіх, що можна обговорювати закон про особливий порядок місцевого самоврядування, а не особливого статусу. Саме місцеве самоврядування записано в Мінських угодах. Але це жодним чином не означає, що Україна готова чи буде готова колись визнати оці абревіатури два рази по 3 літери, які росіяни створили на сході нашої держави, в Луганську і в Донецьку. І якщо, розумієте, наразі всі говорять от про особливий статус, і ніхто не договорює, про що йде мова. От росіяни думають якраз про те, що Україна не має визнати республіки, а у нас? І отут я ставлю великий знак питання, тому що тільки одного разу після виборів чиновник, ну, насправді, не першої величі, я кажу про прес-секретаря Леоніда Кучми Дарко Ліфер, яка наголосила, що якщо ми говоримо про Україну, про мирне врегулювання, то питання має стояти про розпуск квазі-державних угруповань ЛДНР. І мені здається, це головне питання. Про них немає жодної згадки в Мінських угодах. І це не передбачено якісь республіки в Конституції України. І мені здається, просто ці речі треба артикулювати, і тоді всім стане простіше, не буде оцеї недовіри, яка зберігається по відношенню до президента Зеленського. І, відповідно, ми зможемо і, якби, прямо поставити, я вважаю, ну, це та межа, за яку Україна не може відступати. І росіяни мають це усвідомлювати. Зрозуміло, пане Роман. Дуже цікава позиція. Дякую, що були з нами на зв'язку. Справді, маємо зараз ще один важливий скайп. Роман Цимбалюк, український журналіст, який працює у Москві, висловив свою позицію. Мені дуже сподобалося, що оця думка, що українська мова захищає від російських куль. Юрій Михальчишин, до вас запитання. Якщо брати цей розклад Цимбалюка, справді, Україні буде за 4 місяці... Треба, як любить казати президент Зеленський, якось покреативити для того, аби через 4 місяці не опинитися ще в гірших умовах. Ваша думка, що ми маємо робити ці 4 місяці? Питання в тому, чи є для цього достатні ресурси. В першу чергу інтелектуальні, політичні, ну і врешті-решт вольові. Ми розуміємо, що такі рішення просто не приймаються. І над ними повинні працювати консолідовано всі здорові сили українського суспільства. Якщо ж у нас зараз спостерігається абсолютний хаос і розбрат взаємний, то цього чекати дуже складно. По-друге, ми не повинні забувати, що росіяни продовжують нарощувати своє угруповання на Донбасі. Вони звідти нікуди не збираються випаровуватися. І тут 4 місяці, хай цей умовний термін для нас не нівелює того факту, що війна прийшла надовго, і миру не буде ще багато місяців, і, можливо, на жаль, навіть років. Це треба зрозуміти, що таких перемовин, як були зараз в Парижі і будуть в Берліні, може буде ще 5, 6, 7 і більше циклів, тому що це неминуче. Це абсолютно, мені здається, очевидна і реальна даність, об'єктивна. Ну, а крім того, треба не забувати і про те, що все-таки на ґрунті того, що відбувається зараз в так званих ЛДНР, ці люди вийшли і продовжують виходити з українського політико-правового поля. Там далі продовжують роздавати російські паспорти. Гіпотетично, перекинемо місток в майбутнє, близьке чи віддалене. Як люди з паспортами Російської Федерації будуть голосувати на будь-яких гіпотетичних виборах там? Вони вже піддані Путіна. Скажіть, будь ласка. Пане Геннадій, а можна, я перепрошую, в нас зараз на зв'язку... Приймають вибори. Це проблема. Геннадій, і польські, і російські паспорти абсолютно...
Великі є проблеми. Святослав Вакарчук, партії «Голос», зараз з нами на скайп. Пане Геннадію, будь ласка, давайте дамо Вакарчуку висловитися, лідер партії «Голос». Святослав, доброго вечора. Ваша політична... Добрий вечір, вам дуже приємно нарешті бути у вашій програмі. Юрій, ваш знайомий з нами на скайпі. Так, би мовити, так. Замороження цього конфлікту. Як ви оціните результати нормандської зустрічі? Ну, по-перше, я хочу сказати, що результати як такі оцінювати ще дуже рано. Все, що ми маємо, це дві речі. Це прес-конференцію чотирьох глав держав, і ми маємо комюніке. Що цікаво, що президент справді озвучив червоні лінії, які, власне, політичні партії та громадянське суспільство виставляло йому перед переговорами. Це він зробив під час своєї прес-конференції. Але комюніке кінцеве, яке ми бачимо, говорить про трошки інші речі. Зокрема, нас дуже, м'яко кажучи, непокоїть те, що фактично вписано українськими руками інкорпорацію формули Штайнмайєра в українське законодавство. Це зобов'язання є дуже небезпечним, як і виконання Мінських угод, які не працюють, які ведуть до фактично до втрати Україною де-факто суверенітету, як і про закон про спеціальний статус, який сьогодні, на жаль, знову був продовжений, в тому числі з допомогою тих сил, які я особисто вважав є абсолютно патріотичними і ніколи на це не підуть. Тому я би сказав, кінцеві результати оцінювати рано, але я сильно радіти би від цієї зустрічі не став. Я не побачив абсолютно нічого, що здала російська сторона. Навіть формула, навіть заручники всіх на всіх по формулі ми не обмінюємо, а тільки визначених на визначених. Ми знову визначаємо наступні три місця, де ми маємо, умовно кажучи, розводити війська і робити там спеціальні кордони. Мені здається, що ми йдемо поступка за поступкою, а з другого боку ми цих поступок не бачимо. І реального, всеохопного, всеосяжного припинення вогню довгострокового, який має передувати будь-яким іншим діям, в першу чергу політичним, ми не бачимо. І ще одне, коли ми підписували заяву від трьох політичних сил, де ми обкреслили декілька важливих ліній, які є червоними, одна з них була такою, на мою думку, визначальною, що не може бути жодних політичних розмов і домовленостей до виконання всіх безпекових умов, яким є припинення вогню, яким є звільнення заручників, всіх заручників. Ну і сьогодні голосуванням за закон про спеціальний статус фактично ті, хто голосували, самі перейшли ці червоні лінії. Неважливо, він тимчасовий чи не тимчасовий. Це домоклів меч, який висить над Україною. Це граната, яка фактично розтяжка, яка може в будь-який момент обірватися. І набагато складніше в ситуації, що сьогодні склалася в світі, буде контролювати, я би сказав так, невиконання цього закону, як це сьогодні говорили колеги, ніж це було раніше. І раніше його визнання, його, скажімо так, голосування за нього, його було дуже небезпечною. Але коли він приймався, були інші умови. Був інший президент Америки, був інший президент Франції, в іншій ситуації була канцлер Німеччини. Це все були інші обставини. І сьогодні, я вважаю, край небезпечним те, що цей закон продовжений. Це не є пуста формальність, це не є просте технічне продовження, це набагато гірше. Ми отримали домоклів меч над українським суверенітетом. І дуже сумно, щоб патріотичні сили, яких ми поважаємо, взяли в цьому участь. Святославе, питання ще до вас. Ви сказали про те, що, власне, фракція «Голосу» не голосувала сьогодні за продовження цього закону, і ви згадали про це підписану між трьома партіями угоду про червоні лінії, за які не повинен виходити президент. А які подальші кроки будуть «Голосу»? Тобто, що протягом цих чотирьох місяців будете ви робити як парламентська фракція? Як себе поводити? Будуть акції, де ви будете брати участь? Що? Перш за все, привілея парламентської сили є в тому, що ми можемо діяти політичними і парламентськими методами. Сьогодні партія «Голос» з допомогою експертів залучена, в тому числі дехто з цих людей є в цій студії, з якими ми розмовляли і будемо розмовляти далі. Ми консультуємося в першу чергу про координацію спільних дій, що парламентська сила чим може допомогти громадянському суспільству. Друге, що набагато важливіше, ми працюємо над альтернативою того абсолютного, я би сказав,
я хотів сказати альтернативою плану, який зараз просуває українська влада, але плану по великому рахунку ніякого нема. Це план, який був нав'язаний під дулом пістолета ще в 15-му році Україні з недолугими мінськими домовленостями, і влада по ньому діє. До речі, дуже цікаво, що коли ми чуємо і президента Зеленського, і всю партію «Слуга народу», вони нещадно критикують все, що робила попередня влада, і кажуть, що це треба змінити. В якихось речах я навіть з ними згідний, тому що багато було зроблено того, що зараз потрібно виправляти. Але в одному чомусь вони не критикують попередню владу в мінських домовленостях. Тобто, ви розумієте, про що я говорю? Я раптом виходить, що президент Порошенко і президент Зеленський об'єднались в одному. І ті, які вважають, що мінські угоди треба виконувати. Скажіть мені, ну це ж... Ну, подивіться на ці мінські угоди. Невже не ясно, що це пастка, яка була свідомо запроваджена для України і ще Путіним, і ще тоді, коли це було в 15-му році, що називається під дулом пістолета, я, скажімо так, не хотів би зараз брати на себе відповідальність, брати оцінку, чи правило це тоді робити, чи ні. Це були зовсім інші обставини. Наші хлопці десятками, буквально по годинам, гинули під Дебальцевим. Але сьогодні хто заставляє казати, що цей план ми мусимо виконувати? Люди, яких обрала абсолютно більшість, ну принаймні з тих, хто прийшло на вибори, мають мати можливість і мають мати політичну волю сказати, ми не будемо виконувати ті речі, які ведуть до втрати де-факто українського суверенітету. Ми маємо мати свій план. Замість цього ми про... Святослава Геннадій Борісичев, представник окупованих територій, є у нас... Давайте свою репліку, і ми мусимо йти на реклам. Не репліку, є питання. Шановний пан Вакарчук, скажіть, будь ласка, ви постійно критикуєте Мінські угоди. Говорите, що це є капітуляція. У мене питання, чому у 15-16 роках ви не займались Мінськими угодами, як правозахисник та активний громадянин України, а виступали на гастролях, були за кордоном у російських олігархів? Скажіть, будь ласка. По-перше, я ніколи не виступав після 14-го року в Росії і не виступав за кордоном. І не виступав для російських олігархів. Друге, в 15-му році, починаючи з 15-го і далі років, я регулярно спілкувався з українською владою на тему тих чи інших реформ. На той момент я не був діючим політиком, і на той момент я робив ті речі, які міг робити, в тому числі все, що зв'язано з міжнародною політикою. Тепер ще одне. В 15-му році, я повторюю, була інша політична ситуація. І я не хотів би зараз оцінювати, чи правильно вчиняла, наскільки могла діяти по-іншому в 15-му році українська сторона. Але те, що сьогодні нами маніпулюють, розказуючи, що саме виконання Мінських угод прив'язано до санкцій, це є не зовсім правда. По-перше, тільки в американські санкції прив'язані до невиконання, увага, Росією Мінських угод. По-друге, європейські санкції прив'язані до зовсім інших речей, до кричущого порушення міжнародного права Російською Федерацією. І не треба прив'язувати, змішувати грішне з праведним. Якщо нам вводять санкції, Росії вводять санкції за те, що Україна має... Віддати частину свого суверенітету – це є вищий цинізм. Ми сподіваємося, що партнери наші, за які, і ми за це їм дуже вдячні, вводили санкції саме за те, що Росія негідно себе веде на міжнародній арені. І це треба пам'ятати. І 15-й рік – це була одна ситуація, а зараз інша ситуація. Ми що, ще 10 років будемо продовжувати цей закон? Нам треба мати мужність іти вперед. Я впевнений, що так і буде. Я знаю, що велика кількість людей нас підтримує. Я знаю, що і в цій залі я чув тільки що діалог. Мені було приємно чути багато речей. Я хотів би в кінці, якщо в мене є така можливість, сказати, я особисто не знайомий з паном Юліаном, але я почув його слова, і я абсолютно згідний з ним, що ми повинні в тому числі зміцнювати державу не тільки, хоча це важливо, військовими, політичними, дипломатичними методами. Підкреслюю, це дуже важливо, але цього мало. Нам потрібно звертатись до наших базових цінностей, нашої ідентичності, яка об'єднує всіх нас. Якщо ми будемо цілісні, якщо ми будемо приєднуватися до цінностей, якщо для нас питання мови, про яке я вас чув, ми тут говорили, не буде роз'єднувати і провокувати, як це зараз роблять певні і депутати, і політики, і ми будемо єдині в своєму бажанні відстоювати українські ідеали і українську ідентичність, то, повірте, нам буде набагато легше протистояти ворогу. В світі існують приклади, коли
в дуже непростій ситуації з ворожими сусідами існують успішні держави, які продовжують свою справу, які зміцнюють себе, які дають можливість розвиватися своїм громадянам, які економічно міцніють. І основа цього в тому, що вони є нацією, в яких є спільні ідеали, цінності. І на це нам потрібно всім теж звернути свою увагу, не забуваючи за політичними баталіями, що ті цінності, які українські цінності, нас мають об'єднувати. Дякую. Дякуємо. З нами на зв'язку був лідер партії «Голос» Славко Вакарчук. Знаєте, перед тим, як ми підемо на рекламу, я хочу відповісти. Мені здається, що Вакарчуку, напевно, було незручно так відповідати вам, Геннадій. Я не є, одразу зізнаюся, прихильником партії «Голос», і до політичної сили Вакарчука можна ставитись по-різному. Але я пам'ятаю, як в 15-му, 16-му чи 14-му роках Вакарчук як співак збирав повні стадіони людей, українців, які натхнення разом співали гімн України. По десятки тисяч людей співали гімн України і виходили з... мені здається, любові до України. Тому задавати отакі питання, чим займався Вакарчук в 15-16 році, ну окей. Багато чим людина могла займатися. Реклама, потім продовжимо дискусію.